І в продовження медичної теми. 1,5 мільярда гривень надійдуть з державного бюджету на реконструкцію одеських лікарень. Так, на засіданні постійної комісії Одеської обласної ради з питань охорони здоров'я та соцполітики стало відомо, що Одеська обласна дитяча клінічна лікарня та Одеська обласна клінічна лікарня включені до президентської програми «Велике будівництво». Крім того, чиновники та депутати облради підкреслили, що кошти мають піти на капітальне удосконалення закладів медицини.